заходил, да, звонил. Пока, говорит, Бондар будет отвечать, то работать. А там, говорит, на стадионе, они мне так. Підтвердили реєстрацію 10. Ворогу немає. Готуйтесь до повторної реєстрації. Підтвердили реєстрацію 16. Ворогу немає. Шановні колеги, шановні присутні. Олександр Майш, сьогодні я вже скажу, Шановні друзі, я звертаюся до вас вже як до своїх колег-депутатів і до тих, хто тут в залі. Як ви бачите, знову ці швондери, як я казав на минулій сесії, знову не з'явилися на сесії. І в мене є конкретна пропозиція до громади міста відкликати цих депутатів в належний законний спосіб. Я прошу всього прямо в залі зараз створити ініціативну групу по відкликанню депутатів міської ради. Зараз я вам назву список цих людей. Перш за все, пан Тищенко, який знаходиться в Києві, а чомусь тут його підпис є, я не знаю, може він вчора приїхав спеціально. Куча, Шило, Ведула, Тренкін, Міняйло, Мельник, Косенко, Шевченко. Тишлюк, Сухарьков, Кривошеєв, Романов, Петрик, Скорик, Кузьменко, кого ще не назвав всі. Коротше, всіх остальних, що не прийшли. Якщо що стосується електротранспорту, ситуація взагалі настільки неадекватна, що крім того, що ви зараз не отримуєте заробітну плату, ви вже не зможете отримувати її в наступному році, навіть за одну і 12. Тому що програма, яка приймалася в цьому році, там не закладена сума коштів, і вона не може фінансуватися по 12, тому що депутати міської ради за півроку Бондаренко так і не зміг скликати пленарне засідання для того, щоб затвердити програму, продовжити програму по електротранспорту. Розумієте? Ви за одну і 12 навіть не зможете працювати. Що це ви кажіть Бондаренко? Наложив сам. Ми прийняв рішення і наложив на бюджет це саме. Тобі. І стоїть десь поставлю. Послухайте мене, шановні. Якщо ви хочете жити не в правовій державі, якщо ви хочете, щоб просто міський голова не хоче проводив сесії і безпосередньо підписував рішення сесії як цар у себе в кабінетах, то живіть в такому місті державі. Ми не хочемо в такому жити. Не для цього була революція гідності, щоб у нас керували царі. Людина, яка на лікарняному, щоб ви розуміли, сидить в Байдамі, п'є віно. І зробив собі там офіс, збирає там своїх депутатів. А для всіх показує, що Бондаренко на лікарняному. Вчора ця людина, яка сьогодні її нема, була разом з Кужень в 31-й школі. Розповідали там, що ОСББ їй не потрібно. Хоча безпосередньо батьківщина, то в першу чергу розповідала всім, що нам треба ОСББ, під фінансування ми це підтримуємо. Де ходить тут час батьківщини, скажи мені? Де той третій депутат, який розказує, як він любить митниця? Де вони? А я вам хочу сказати таку річ, що все, що відбувається зараз в місті Черкаси, це згода Тимошенко Юлії Володимирівні. Тому що Бондаренко в першу чергу є головою обласної організації «Батьківщина». Шановні, я хочу сказати вам, що нам вже набридло ходити сюди як на роботу. Ми повинні працювати, а не ходити сюди. Ми просили зібрати позачергову сесію до 5 грудня. Ладно, согласились, що на 6 грудня перенесли на 13 грудня. Тепер на 26-те колектив не буде тримати. Ви змушуєте громаду міста вживати радикальних мір. Ви цього хочете? Ну, ми вам таке влаштуємо. Я вимагаю, як голова профспілки КП «Черкаси Електротранс», сьогодні негайно, хай секретар Черкаської міської ради, до якого ми звертались неодноразово, ми звертались до нього про проведення позачергової сесії. І ми звідси
підемо, поки ви не проведете сьогодні позачергову сесію. Зараз наші люди заблокують двері, і ми будемо тут стояти. Їм сьогодні вже немає чим годувати своїх дітей. А ви хочете нас залишити без заробітної плати за листопад, за грудень, і невідомо, що отримуємо чи ми її в січні. Тому ми вимагаємо, будь ласка, Ярослав Володимирович, телефонуйте своїм головам фракції. І хай вони приходять і перед громадою міста відповідають за своїх депутатів. Та не домовляються десь в парку або десь, домовляються в сесійній залі. Перед громадою. Перед громадою, щоб всі бачили, як іде голосування. Куди ви нас заганяєте, домовляються? В ресторани? То я не хожу з Бондаренка по ресторану. Імперіальне звернення 16.51, форму немає. Епідемія грипа, шуми, чи свинячого грипа, чи пташину, люди тут, шановні депутати, що ж ви розбуваєтеся у нас тут у залі? І Бондаренко на наступний день тут буде за всією батьківщиною собі. От я вам це гарантую. Дякую. Значить, я хочу вас, громада, поінформувати, як голова профспілки. Ми сьогодні зберемось неочередне засідання профспілкового комітету. Ми приймемо рішення. І тоді, завтра, я попереджаю всіх депутатів з цієї трибуни, завтра,